В Черкасах прошла акция в поддержку единства Украины. Мамы с малышами, воспитанники детских садов и школьники вышли на центральную площадь города, чтобы сказать «нет» разжиганию межнациональной розни. С собой принесли плакаты и национальную символику. Эта акция совпала по месту и по времени с открытием памятного креста Небесной Сотни. Ми хочемо сьогодні з матері сказати кожному синові і тому синові, який сьогодні знаходиться у Криму, у російській формі, щоб він нарешті схаменувся, почув свою матір і ні в жодному разі не виконував того неправильного наказу якогось малого дядька, який хоче сьогодні розколоти нашу Україну.